Поздравлені! Споштовані члени і члениці, вірятно же вести, да в Фаберліку маємо нову акцію Like Фаберлік. І на вебінарі сам розложила глядати акції в скупині Фаберлік Сутувальці, туди маємо інформацію. Ампак ще інкрат больно танчно розложим, і легко просто поглядали то відео, і на чешиністи судилували, потім легко се придружити tej акції. Акція віля за всі члени і члениці. І кай при tej акції і мамо какшні угодності. 70% попуст на N найлюбший іздилик. Ту угодності маю саме VIP-члени. А пак сюди підіть її одлочила, да легко та попуст, бо імел катері-колі член або члениця, і не обов'язково бути VIP-членом. Акція віля від 16 каталога до 7 каталога 2021. Отлична акція, і рис припоручам. І сюди більш точно поговоримо о погоях. Акція почала від 14 каталога, і сюди маємо 16 каталог, і загляду тако, від понеділка віля до 15 новembra, 3 тижні, і легко се придружити tej акції, хто ще не судилував. І поглядайте всі членці і члени, які имели наручило в 14 каталогу і в 15. І при наручилу за 18 євро, каталожка це на себе, інше наручило було в 14 і 15 каталогу, і не було плачено, то по мені в 16 каталогу, який же від понеділка і мамо, ви в систему і мати N іздилик з попустом мінус 70%. І глядите така попуста, чи в 16 каталогу ви не босте імели наручило, та іздилик, та попуст, бо пропадав. В наслідний каталог це не принаша. І само N іздилик легко взамити з тим попустом. І потім тако, через цим в 16 каталогу не босте далі наручило, і босте згубили та іздилик. В 17 се вида туди така іздилка вже ні. І ви легко поновно гристи в ту акцію, а пак погої сутакшні. Ви можете поновно наручило в 17 каталогу і в 18 каталогу. Знесок наручила може бути в каталожних цінах на 18 євро. І потім 17-18 в 19 каталогу босте поновно мали N іздилик з попустом мінус 70%. І сюди вам покажемо, як і як прийти до того попуста. Пункти, які имели наручила 14-15, сюди вже і маю в вілявному каталогу N іздилик. І сюди поглядимо, який інкай гай скористати. Гримо приявимося на свій аккаунт, потім гримо приправимо наручило. Так, наручимо на домашній наслов. І тут маємо GLS една достава і друга. Перво, коли значимо GLS, треба плачити напрей наручило, предплачило. Потім друга верстиця, тут по позицію. Легко зберете ту варіанту, який вам більше відповідає. Так, сюди маємо головне наручило. І бо ми наручили пар парфумів. Сюди в акції Рената, смішна ціна, де має 20% попуст. Так, і надалюємо. Сюди маємо другий корак наручила, промоції. Так, Погостов впрашаю, закай тука не пусти систем напрей, кото позоріло, да, і мама склицаємо такшне окенце, то видно опозоріло гляда каталога. І сюди, тут, як я пишу актив каталог, і мамо два. І мамо на збіру англійський каталог і словенський.
Sedaj imamo napis hvala Bogu, končno imamo v latinici. In seveda, če piše Slovenija, to je naš katalog. To pomeni, en katalog treba izbrisati. Vidite, v konca ni več. En katalog bomo pustili. In pogledajte, tukaj piše special set, čist na koncu. Piše like Faberlic, 70% popust na najljubši izdelek. Tukaj, ko pritisnemo, pride seznam izdelkov. Slikic nažalost ni, ampak pogledajte, če pritisnemo na fotoaparat, nam pride izdelek, kateri tukaj je skrit. In vidimo, kaj imamo. Ali po artiklu. Če recimo že iz kataloga imate pripravljen izdelek, kateri želite vzeti s tem popustom, samo tukaj boste vtipkali ta artikel in pridete do tega izdelka. In kaj želim povedati, kaj sem opazila. V tem katalogu imamo ogromno novih izdelkov, prvič, kateri je v ponudbi. In recimo na strani 21 imamo maskaro, ker sem že gledala na njo in sedaj izkoristila tudi na to maskaro 70% popust. In sedaj, če vpišemo artikel tej maskare 5778, tukaj pride nam ta izdelek. Pritisnimo, sistem vrže nas na ta izdelek, tukaj vtipkamo enko, ker samo en izdelek lahko vzamemo. Tukaj imamo slikico maskare, artikel piše zraven in pogledajte, naša cena 3,75 € in še pri tem izdelku imamo 3 točke. In v katalogu cena maskare je 9 €, naša cena manj kot 4 €. Tukaj imamo izbran ta izdelek in sedaj samo dodamo v naročilo. Select. Pri vsakem naročilu obvezno pritisnemo Accept Promotion. In to je naše naročilo. Pri tem znesku, imamo znesek kataloška cena 40, da imamo še darilni 4 kupona, kateri izkoristimo v naslednjem katalogu. In tukaj imamo to maskaro. Takšna je cena. Katalog in 2 parfuma. Odlična akcija. Pogledajte, vsak katalog, če delate zapored naročilo, imate en izdelek s takšnim popustom in s takšno prijetno ceno. Tako da lahko pridružite se.